Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. А зараз хвилинка мотивації після святкових застіль від екс-неангела Вікторії Сміюхи. Ви тільки подивіться на цю талію, на цей прес. Співачка подражнила підписників напівоголеними фото зі свого відпочинку на Мальдівах. А деякі навіть запідозрили її у фотошопі. Це, мабуть, у Віки просто кістка легка і гени чудові. Ну, я жартую, звичайно. Насправді артистка роками неабияк гартує тіло у спортзалі, щоб мати такий вигляд. Хоча гени у співачки і справді видатні. Наша знімальна група стала ексклюзивними гостями родини Віки у Харкові. Телевізійники вперше познайомилися з батьками співачки, її сестрою та племінницею. Хто ж ті люди, які підтримують Сміюху у всіх проблемах і скандалах? І як ставляться до багаторічної колежанки Віки Слави Камінської? П'ятнадцять років вона співала в одному з найвідоміших жіночих гуртів України. Та їхній творчий роман завершився не зовсім красиво. Коли неангели оголосили, що припиняють публічну діяльність, Вікторія вирішила повідати неянгольські подробиці про стосунки зі Славою Камінською. Мовляв, колега її принижувала і навіть била. Нам не можна було взагалі 5 місяців. Та зірку завжди підтримувала родина. І вперше з найріднішими людьми, які живуть у Харкові, Віка знайомить ЖВЛ. Мама, сестра, папа, племяшка – це мої ангели. Ангели-хранителі. Близькі розкриють усі таємниці Віки. Чому вона не наважувалася піти з неангелів? Щоб виплатити кредит, треба було багато працювати. Через що батьки відразу не злюбили Славу? Та які відвертості Віки доведуть до сліз її маму? Да, мені тяжело. Як будто б. Неймовірні подробиці вже за мить. Восени 21-го екс-учасниця гурту «Неангели» Вікторія Сміюха заявила, що багато років з неї знущалася колега по дуету Слава Камінська. Та як з'ясувалось, образи вона терпіла ще зі школи. Я слышала вместо Сміюхи – Зміюка. І мало того, були моменти, коли мене щось кидали, бросали, я убігала. На захист завжди ставала старша сестра Уляна. І тоді, і зараз, за свою Віку вона стіною. При мені не можна ніколи критикувати мою сестру. Критикувати одне одного в їхній родині взагалі не заведено. Тому, коли молодша голосиста донечка вирішила стати співачкою, батьки підтримали її вибір. Це взрослая життя, а вона була тоді молоденькою дівчинкою. Но я розумів, що якщо прийняла рішення, то вона його повинна довести до кінця. Сміюха виступала під псевдонімом Кайра, аж поки на проєкті «Шанс» її унікального тембру не почув Юрій Нікітін. Щоправда, тоді вона уявлення не мала, хто це. Хто такий Нікітін, говорить? Ну, я освідомила її, сказала, які у нього є продюсерські проєкти, і, ну, думаю, це її трохи підтолкнуло, тому що вона, ну, рішилась піти. 2006-го в українському шоу-бізнесі з'явився новий дует «Неангели». Компанію «Сміюсі» склала руда зірка реаліті «Острів спокус» Слава Камінська. Тих самих-самих опасних причин, ти з тих самих-самих желанних мужчин. Як згадують рідні, Слава їм одразу не припала до душі. Мені вона не подобалась. Ну, потому что она была очень другая, то, ну, что смутило. Вот я не помню, что она смутило. Она говорила, это не твой просто, человек. Ну, как-то мне сразу было не по себе. Те, що зі Славою легко не буде, Віка зрозуміла, коли на початку існування гурту переїхала до неї. Вистачило 2 тижнів, аби дівчина попросила Нікітіна знайти для неї іншу квартиру. Момент притирки був непростим. Мені хотілося максимально знайти компроміси, знайти общий язик і подружитися. Вони видавали хіт за хітом і ставали дедалі популярнішими. Однак потоваришувати у них так і не вийшло. Постарайся убедити мене остатися з тобою. Часто бувало, що співачки взагалі не розмовляли, хоча на сцені вдавали, ніби все гаразд. Ми, в принципі, були
курсе всех событий. Мы, конечно, очень остро воспринимали, очень переживали за это, но это не останавливало ее, потому что карьера только начиналась. Та й піти Віка не могла, бо, як виявилося, взяла чималий кредит на столичну квартиру. Это были очень большие деньги, и для того, чтобы выплатить кредит, нужно было много работать. Борг вона сплатила за 5 років, однак і після того залишити гурт не наважувалася. Продюсер говорил, что у вас светлая дорога, перспектива, Евровидение. Да, очень было много разговоров о будущем. Вы все равно найдите как-то в себе силы и хотя бы дружите на камеру. Та дійшло до того, що Слава і Віка навіть на камеру дружити не могли. Вони сварилися прямісінько під час інтерв'ю, а згодом взагалі припинили їх давати разом. Я считаю, реальный успех то, что 15 лет просуществовали не ангелы. Надо за это давать медаль. Мне приходилось иногда там где-то в подушку плакать и говорить о том, что мне тяжело и мне невыносимо справиться со своими какими-то болезненными обидами. Такі зізнання неабияк діймають маму співачки Вікторію. Жінка не може стримувати сліз. Да, мне тяжело. Как будто бы... Ой, все это... А далі мама згадує. Особисто чула, як колись в автобусі Слава словесно знущалася з Віки. Ну я просто вот помню эту картину. Ридала просто. Сиділа і плакала. У незмінному складі гурт «Неангели» проіснував до 2021 року. А звістка про те, що все ставиться на паузу, була несподіванкою навіть для самої Віки. Ну, у нас, на самом деле, у продюсера на столі лежали дві пісні, які він повністю купив нам, і ми повинні були ще кліпи знімати. Я в цей день ридала. Ну, Боже. З утра і до вечора. Що робити далі, Віка уявлення не мала. Ми посчитали, що це велика неприємність. Потому что ее напарница уже была готова к данной роли. Теперь, как оказалось, не так все и страшно. Після «Неангелів» Віка теж взялася за сольну кар'єру. Під псевдонімом Вікторія записала кілька пісень, одна з яких має красномовну назву «Ми не янголи». Знову ми не ангели, прячем глаза. А ще вона виклала в мережу скандальне відео, на якому їсть торт із зображенням Слави. Ми завершаємо історію легендарної групи «Ніангел». Ба більше, в кількох інтерв'ю Сміюха заявила, що Камінська навіть її била. Однак сама Слава називає поведінку Віки підлістю і каже, за її рахунок колега, у якої менше популярності, піариться. Мне все, вплоть до продюсера, говорили, не реагируй. Когда ты 15 лет работаешь с человеком, и тут такое, добрый вечерочек. Не рассказав бы об этой боли, я не смогла бы, наверное, себя уважать до конца. Віка виговорилася і переконана, її особисте життя теж налагодиться. Бо раніше співачка закривалася від усіх довкола, зокрема і від чоловіків. И у меня очень много было невысказанных обид, которые я приносила в дом. У меня были молодые люди. Но женщина, которая нравится мужчинам со своими проблемами внутренними, нерешенными. Вот Слава – это был вечно нерешенный вопрос. Я не могла жить с легкостью. Тепер вона вже готова до створення родини і мріє про дитину. І хоча наразі серйозних стосунків немає, Віка інтригує. Есть просто человек, который задаривает цветами. И он появился еще летом. Много комплиментов, потому что много восхищения. А поки ж головними людьми для неї були і залишаються батьки. Коли приїздить до них, завжди почувається маленькою, захищеною дівчинкою. Я хочу, щоб вона, в конце концов, вийшла замуж. І у неї появились такі ж прекрасні і голосисті діти. Ну что, папуль, давай, как в старые добрые времена, вспомним детство и споем вместе. Все равно напишешь, когда осознаешь, что это не любовь, и походу пролетит.